На даний час поліція призначила ряд експертиз для остаточного встановлення всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась 19 травня в місті Чернігові, призвела до травмування дитини. Встановлені всі учасники події. Також у нас відкрите, крім кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до тяжких тілесних ушкоджень. Також відкрите у нас кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України, це незаконне виробництво, виготовлення, збут та інші наркотичних засобів, а також статті 135 Кримінального кодексу України, це залишення в небезпеці. У рамках цих кримінальних провадженнях проводиться розслідування, призначені експертизи для уточнення зібраної інформації та максимально повного і об'єктивного встановлення справжності отриманих свідчень. На жаль, ці дослідження не можуть дати моментальну відповідь на всі запитання, адже це тривалий процес, він потребує декількох днів або в окремих випадках тижнів. Щодо вилученої біологічної речовини поблизу дорожньо-транспортної пригоди, призначена експертизу ДНК виявлених слідів. Після отримання результатів досліджень поліція зможе 100% надати інформацію і відповісти на всі запитання. Зокрема, хто порушив правила дорожнього руху і як саме, кому належать вилучені поблизу автомобіля пакети з білою речовиною, що саме знаходилось в цих пакетах. Поліція однозначно заявляє, що всі винуваті у кожному із скоєних правопорушень, незалежно від їх посад, суспільного становища, родинних зв'язків тощо, будуть притягнуті до відповідальності згідно з законом.